зараз математика. І Шевченко Наталія Олександрівна, це школа-ліцей 69, розкаже нам, який урок вона підготувала. Доброго дня, шановні шестикласники. Тема сьогоднішнього нашого з вами уроку – рівняння, основні властивості рівнянь. Перед вивченням цієї теми повторимо з вами деякі основні поняття, які були вивчені в попередній темі, будуть використані в цій темі. І так, перше питання. Розкрийте дужки. Пригадуємо, що число, яке стоїть перед дужками, множиться на кожний вираз, який стоїть в дужках. Якщо число в нас додатнє, ми просто множимо і знаки в дужках не змінимо. 1,2 множимо на 2, на 3 і на 4. В результаті отримуємо такий вираз. 2,4а відняти 3,6b, додати 4,8. Тобто при множенні на число змінився тільки коефіцієнт. Буквенні вирази не змінилися. Що буде, якщо у нас множник від'ємний? При множенні на від'ємний множник знаки в дужках змінюються на протилежні. Давайте порівняємо з вами ці два вирази. Тут множили на 1,2, тут множили на мінус 1,2. Кожний вираз відрізняється тим, що знаки змінилися на протилежні. В дужці було число додатнє, стало від'ємним. Було від'ємне, стало додатнім. Тобто при множенні на додатнє число знаки не змінюються, при множенні на від'ємне число знаки в дужках змінюються на протилежні. Наступне поняття – зведення подібних доданків. Пригадаємо основні поняття, які доданки називаються у нас подібними. Вирази, які містять однакові буквенні вирази, а відрізняються тільки числовим коефіцієнтом, називаються подібними. В даному випадку виконується дія тільки числовими коефіцієнтами, а буквенний вираз приписується без змін. 4 відняти 13, додати 29, відняти 14, отримуємо 6 числовий коефіцієнт, а буквенний вираз приписали без змін х. В наступному прикладі подібних виразів у нас 2. 1,8 подібне із буквою b. Нагадуємо, що якщо у нас вираз b, це означає, що скільки їх штучок? Одна штучка, одне ціле. Тому 1,8 додати 1b, отримуємо 2,8b. Наступні подібні доданки у нас є мінус c і мінус 4,3. Нагадуємо, що кожне число стоїть зі своїм знаком, забирається зі знаком, який стоїть перед ним. Тому в даному випадку у нас буде мінус 1, відняти 4,3, буде мінус 5,3. Наступний вираз. В даному виразі маємо три різних подібних доданків. Перший – 2,9c, відняти 3,4c, отримаємо мінус 0,5c. Нагадуємо правило, якщо від меншого числа відняти більше число, потрібно від більшого модуля відняти менше і перед результатом обов'язково поставити знак мінус. Наступні подібні доданки – мінус 4,7d, додати 3,1d. Пригадуємо правило додавання чисел різними знаками. Потрібно від більшого модуля відняти менший модуль і перед результатом поставити знак більшого модуля. В даному випадку число 4,7 по модулю більше, воно від'ємне, тому у нас буде теж відповідь мінус 1,6d. В даному виразі 4,3 немає ніякої букви, просто числовий вираз. Подібних доданків до нього немає, тому воно записується без змін в даному виразі. Наступне питання. Розкрийте дужки і спростіть вираз. Два основних правила, які повинні знати учні при відкриванні дужки. Перше правило. Якщо перед дужкою стоїть число, знак плюс, то знаки в дужках не змінюються на протилежні. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то знаки в дужках змінюються на протилежні. Розкриємо перший вираз. Перед першою дужкою немає ніякого знаку, ми знаємо, умовно там стоїть одиничка. При множенні на одиничку в дужках нічого в нас не змінюється. Пишемо без змін, а додати 4,6. Перед другою дужкою стоїть знак мінус. По правилу, яке ми з вами повторили, знаки в дужках змінюються на протилежні. Було а додатнім, стає від'ємним. 9,8 було додатнім, стало від'ємним. Залишилося звести подібні доданки. А відняти а дорівнює 0, 4,6 відняти 9,8, отримуємо мінус 5,2.
аналогічне правило і на наступного прикладу. Перед першою дужкою стоїть знак мінус, змінюються знаки на протилежні. Було число додатнє, стало від'ємним. Було додатнє, стало від'ємним. Було від'ємне, стало додатнім. Перед іншою дужкою стоїть знак плюс, тому знаки в дужках не змінюємо. Число додатнє – додатнє, y – від'ємне, то ми перескочили, і заводимо подібні доданки. 9,4 зі знаком мінус додати 4,3 з різними знаками числа не додаються, віднімаються. Буде мінус 5,3, мінус y, мінус x залишилося, і додати y. Перед вивченням теми рівняння повторимо види рівнянь, які ви знаєте з попередніх класів. Це прості рівняння, які розв'язуються з допомогою арифметичних дій. І так, перше рівняння бачимо на слайді. Перше рівняння – х додати 8 дорівнює мінус 3. В даному випадку х є невідомим доданком. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Потрібно від мінус 3 відняти 8. Отримуємо мінус 11 – корінь даного рівняння. В наступному рівнянні – невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Віднімаємо, пригадуємо правило від меншого відняти більше, відповідь буде завжди від'ємною і ставимо знак різниці. Наступне рівняння – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Відповідно, виконуємо дію ділення, згадуємо правило, при діленні від'ємного числа на від'ємне, відповідь буде додатня. Відповідно, отримаємо відповідь х дорівнює 5. Наступний вид рівнянь. Основні, які використовуються в темі, 0 помножити на х дорівнює мінус 3. Дане рівняння не має корнів. Чому не має корнів? Пригадуємо основне правило. При множенні на 0 завжди буде 0. Ні в якому випадку мінус 3 ми не отримаємо. Або, треба, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Мінус 3 поділити на 0, згадуємо правило початкових класів, ділити на 0 неможливо. Наступне рівняння – 0 помножити на х дорівнює 0. Які значення може приймати тут значення х? Може приймати будь-яке число. Чому? Тому що при множенні на 0 буде 0. Наприклад, візьмемо 2. 2 помножимо на 0 буде 0. Візьмемо мінус 3. Мінус 3 помножимо на 0 – все одно буде 0. Тому в таких рівняннях ми пишемо, що дане рівняння має безліч корінь, х – будь-яке число. Основні компоненти ми повторили з вами. Тепер давайте ж пригадаємо взагалі, що означає розв'язати рівняння і взагалі, що таке рівняння. І так, перше, рівняння – це рівність, яка містить невідоме, яке ми завжди з вами в цьому рівнянні шукаємо. Коренем рівняння – це значення невідомого, яке перетворює рівняння у правильну рівність. Розв'язати рівняння – це означає знайти всі його корені або показати, що рівняння коренів немає. Давайте розглянемо на конкретному прикладі. 3х додати 7 дорівнює 25. Сам верхній вираз називається рівнянням. Процес знаходження невідомої х називається процесом розв'язання рівняння. В результаті в кінці ми отримаємо відповідь, яка називається коренем рівняння. Прості рівняння ми з вами закінчили. Переходимо до складніших рівнянь, які починаємо розв'язувати в 6 класі. Для цього треба вивчити нове правило, яке звучить так. Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, його знак потрібно змінити обов'язково на протилежний. Значить, до цього часу у нас були зміни тільки в одній стороні. Зараз у нас є зміна х і зліва, і справа. Давайте подивимося, що треба зробити. По правилу ми повинні з вами ікси згрупувати, щоб вони були з однієї сторони. При перенесенні доданка із правої частини 2х було додатнім, переносячи його в ліву частину, знак змінюється на протилежний. Було додати 2, стало відняти 2. 7х було хазяїном цієї частини, воно залишається з правої частини, тому знак не змінює. А 2х змінив знак. Мінус 30 залишається в цій стороні, тому ми знак на протилежний не змінюємо. Далі розв'язуємо рівняння стандартно, як розв'язували до цього. 7 відняти 2, отримуємо 5х. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус 30 ділимо на 5, отримуємо мінус 6. Згадуємо правило, при діленні від'ємного числа на додатній, відповідь буде від'ємна. Наступний приклад.
В наступному прикладі у нас зміни є і зліва, і справа, і числові вирази також є зліва, і справа. Тому прийдеться переносити доданки з однієї частини в іншу. І так, 17 мінус 17х знаходиться в правій частині, воно нікуди не дівається, відповідно знак воно не змінюється число. Інше число, 7х, знаходиться в лівій частині рівняння, відповідно при перенесенні за знак дорівнює в праву частину, з додатнього воно стає від'ємним. Мінус 17х відняти 7. Дорівнює мінус 28. Хазяїн цієї частини, він нікуди не йде, він залишається з лівої частини, тому знак у нього не змінюється. Плюс 20 приходить до нього в гості з правої частини в ліву частину. Відповідно, знак плюс змінюється на знак мінус. Основне правило, ще раз, при перенесенні доданків з однієї частини в іншу, вирази повинні змінити знак на протилежний. Далі розв'язуємо рівняння стандартно, виконуючи математичні дії. Мінус 17 відняти 7 отримаємо мінус 24х, мінус 28 відняти 20 – мінус 48. І щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отримаємо х дорівнює 2. Числа х дорівнює мінус 6, х дорівнює 2 називаються коренним рівнянням. Наступні більш складніші рівняння, які розв'язуються з використанням всіх правил, які ми з вами повторили до цього часу. Перед тим, як переносити доданки з лівої частини на праву, нам в першій частині треба розкрити дужку. Пригадуємо правило першого слайду. При множенні на від'ємне число знаки змінюються на протилежні. Мінус 6 множимо на 6, отримаємо мінус 6х. Мінус 6 множимо на 2, отримаємо мінус 12. Далі пішло правило, яке ми з вами вивчили. Потрібно перенести доданки з однієї частини рівняння в іншу. І так, мінус 6х – хазяїн цієї частини, тому ми знак його не змінюємо. До нього приходить в гості 4х, яке було додатньо в правій частині, переходячи в ліву частину, з лівої вправо, число стає від'ємним. Мінус 17 – хазяїн лівої частини, тому в нього знак не змінюється. Мінус 12 приходить до нього в гості з правої частини в ліву, тому він змінює знак з мінуса на плюс. Далі виконуємо математичні дії. Мінус 6 відняти 4, в нас отримаємо мінус 10, мінус 17 додати 12, отримаємо мінус 5. Знову знаходимо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. При діленні отримаємо додатнє число, тому що від'ємне на від'ємний при діленні дає число додатнє. Наступне рівняння. Потрібно спочатку відкрити дужки. Перед першою дужкою пригадуємо, якщо нічого не стоїть, умовно там у нас одиничка. При множенні на одиничку вираз не змінюється. Тобто ми просто опускаємо дужки. Залишається 18х відняти 19. Нічого ми тут не змінюємо. Перед наступною дужкою стоїть знак мінус. Відповідно, потрібно знаки змінити на протилежні. 14 було додатнім, стало від'ємним, відняти 14. Було в дужці відняти 7, стало додати 7. Ця частина пишеться без змін. Далі використовуємо вивчене правило. Переносимо доданки з однієї частини рівняння в іншу. 18 – хазяїн цієї частини без змін записали. 7х – хазяїн теж цієї частини без змін було додатнім, додатнім залишилося. До них в гості із лівої частини приходить 2х. Воно було додатнім, перенісши його в праву частину, стає від'ємним, стало мінус 2х. В лівій частині залишилося число 13, воно у нас було додатнім, відповідно залишається додатнім. До нього прийшло в гості два числа, було мінус 19, мінус 14. Змінили знак на протилежний, стало плюс 19 і плюс 14. Звели подібні доданки і зліва, і справа. Отримали 23х дорівнює 46. Знову шукаємо невідомий доданок, потрібно добуток поділити на відомий множник. Невідомий множник. 46 ділимо на 23, отримаємо 2. Наступне правило, яке використовується при розв'язуванні рівнянь. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме число, обов'язково уточнюємо відмінне від нуля, то дане рівняння отримає ті самі корені, що й вихідне рівняння. Чому обов'язково уточнюємо відмінне від нуля? Тому що вираз зразу зміниться. При множенні на 0 завжди буде 0.
Дане рівняння до цього часу ми з вами можемо розв'язати двома способами, без цього правила. Давайте пригадаємо. Перший спосіб – використовуючи правило пропорції, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І ми отримаємо перехід зрівняння зразу з першого кроку на третій крок. Другий спосіб, який ми вчили, це зведення до спільного знаменника. Можна було звести до спільного знаменника і розв'язати рівняння другим способом. Використаємо наше правило. Домножимо на спільний знаменник і ліву частину обов'язково, і праву. Звертаємо увагу, що домножуємо і ліву частину, і праву. Інакше ми змінимо рівняння. Домноживши на 24, використовуючи правила скорочення дробів, 24,8 у нас скоротиться, отримаємо 3. 24,3 скоротиться, отримаємо 8. І ми перейдемо з вами від дробового рівняння до лінійного, яке простіше розв'язується. Щоб відкриваємо дужки, множник 3 множиться на кожний вираз, який стоїть в дужках. 3 множимо на х, отримуємо 3х, 3 множимо на 0,4, отримуємо 1,2. Звертаємо увагу, число 3 додатні, відповідно, знаки в дужках на протилежні не змінювалися. Друга частина, аналогічно, число 8 у нас додатні, відповідно, знаки в дужках не змінювалися, тільки виконали дію множення. Далі спочатку використовуємо перше правило, яке ми вивчили на попередніх слайдах. Нам потрібно зміни з х-ами перенести в одну частину, а числові вирази перенести в іншу частину. 3х – хазяїн частини, ми в нього не змінюємо знак. В цій стороні було мінус 8х, при перенесенні з однієї сторони в іншу, мінус 8 змінилося на плюс 8. 5,6 залишилося без змін, а 1,2 ми переносили з правої частини в ліву, відповідно, знак потрібно змінити на протилежний. З плюса змінити на мінус. Далі виконати математичні дії, обчислити і знайти знову невідомий множник. Добуток поділити на відомий множник. Отримаємо 0,4. Наступне рівняння. В правилі написано, що можна не тільки множити обидві частини рівняння, а й ділити на одне те саме число. Якщо подивитися на наступне рівняння, то перед тим, як його розв'язувати, ми б з вами спочатку відкривали дужки і множили б на від'ємне число. Потрібно було б змінювати знаки. Можна використати це правило і скоротити, поділити на мінус 9. У нас і 9 перед першою дужкою, і 45, обидва множники діляться на даний множник. Поділивши на мінус 9 праву частину рівняння, у нас отримається тут одиничка. При множенні на одиничку вираз в дужках не змінюється, тому пишемо без змін. 6х додати 1. Другу частину рівняння, мінус 45, ми ділимо на мінус 9 і отримаємо додатнє число 5, яке множиться на дужку, яка залишається в нас без змін. Далі пішло всі, використовуємо правила, які вивчили до цього. Відкриваємо дужки, множимо на 5 і перший вираз в дужках, і другий. Використовуємо перше вивчене правило, переносимо вирази з х-ами в одну сторону, без х-ів в іншу сторону. Не забуваємо обов'язково змінити знаки на протилежні. Нагадую ще раз, 10х було додатнім, при перенесенні в іншу частину стало від'ємним. Одиниця була додатньою, при перенесенні з однієї частини в іншу стала від'ємною. Виконуємо математичні дії, 6 відняти 10 мінус 4, нагадуємо правило, від меншого відняти більше, завжди буде відповідь від'ємна. Виконуємо математичну дію, шукаємо невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник, отримаємо від'ємне число. Пригадуємо ще раз правило, додатнє число поділити на від'ємне, отримаємо від'ємну відповідь. Х дорівнює мінус 3, х дорівнює 0,4, називається коренем рівняння. Наступне правило, третє. Якщо до обох частин даного рівняння додати або відняти одне й те саме число, то корені вихідного рівняння будуть без змін залишатися. Давайте розглянемо таке рівняння. Розв'яжемо його двома способами. Першим способом, який ми вчили з вами ще в 5 класі, і другим способом, який зараз по даному рівнянню. І так, по 5 класі, щоб знайти весь вираз 0,3х, у нас є невідомим доданком. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Мінус 18 віднімаємо 6, або вже ми сьогодні з вами вивчили правило, що можна перенести з яким знаком? З протилежним. Тут додати 6, значить тут відняти 6. Тобто вже ви можете виконати першу строчку двома правилами. Звели подібні доданки, отримали мінус 24. Мінус 24 поділили на 0,3, отримали мінус 80.
Використовуючи правило вище згадане, що ми могли зробити? Ми могли число 6 прибрати дією додавання протилежного числа. Пригадуємо правило. Сума протилежних доданків дорівнює нулю. Мінус 9 додати 9 буде 0. 4,3 додати мінус 4,3 буде 0. Дали і забрали одне те саме число, результат нульовий. Відповідно, до обох частин рівняння додамо число мінус 6 і до лівої частини, і до правої. В результаті в правій частині 6 додати мінус 6, використовуючи правило нижче повторене, отримаємо 0. І ми з вами перейдемо до рівняння такого вигляду, як було в попередньому прикладі. Далі шукаємо невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Відповіді при цьому не змінилися ні в першому випадку, ні в другому. Отже, за сьогоднішній урок ми з вами вивчили три основних правила. Перше правило. При перенесенні доданків з однієї частини в іншу, доданки змінюють знаки на протилежні. Друге правило. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне те саме число, обов'язково відмінне від нуля, то ми отримаємо корінь, рівний даному рівнянню. І третє правило. Якщо до обох частин рівняння додати або відняти одне те саме число, то корені рівняння при цьому не змінюються. Шановні шестикласники, що вмієте, того не забувайте, а чого не вмієте – того навчайтеся. Дякую за увагу. Хай вам щастить.